Добрий вечір. Ви дивитесь дзеркало і наш огляд подій минулого тижня. Він був важким. Новий спалах агресії і нові жертви. На цей раз в Одесі. Я не буду давати розгорнутий огляд цих подій. Для цього є загальнонаціональні канали. Просто додам одне зауваження. Почну з цитати стороннього спостерігача Юлії Латиніної з радіо «Ехо Москви». Порівнюючи соціальний склад проросійських та проукраїнських сил на сході України, вона відзначила: «Чим вище уровень інтелекту чоловіка, тим, к сожалению, більша вероятність, що він буде являтися в Донецьку сторонником України». Цей цікавий феномен можна було спостерігати і в Одесі, де проросійські мітингувальники не змогли навіть вшанувати пам'ять своїх загиблих товаришів. Бо частина з них здатна любити Росію тільки у нетверезому стані. Прошу стати минуту мовчання за покої наших погибших. Пожалуйста. За Україну. Тихо. Тихо. Ви що? Совсем охерели отсюда? Вика, уберите его, пацаны, уберите его. Пьяник, уберите. Не позорьте. Не позорьте. Одессу. Те, що запікано, це мат. І ці люди вимагають статусу російської мови як другої державної. Чи може вони розуміли під російською матерну мову? А ще зверніть увагу на акцент одного з організаторів. Минуту мовчання, пожалуйста! Ми можемо відстояти минуту мовчання. Мабуть, я чогось не розумію, але мені здається, що це збіговісько маргіналів не має нічого спільного ані з справжньою Одесою, ані з Україною. Найбільш тривожним є те, що белькотіння п'яного та продажного натовпу видається за позицію народу, українського народу. Хоча цей натовп ненавидить нашу державу. Хотілося б сподіватися, що в одеситів вистачить мужності, щоб протистояти російським провокаторам та цьому п'яному охлосу. Бо саме від громадян залежить спокій в регіоні. Там, де суспільство здатне самоорганізуватись, шансів у зелених чоловічків та їх місцевих халуїв мало. Суми міста відносно спокійне, однак не обійшлося без інцидентів і у нас. Хтось підпалив намети на Майдані. Загорання почалося тут. Вон ліж проволока. Ось ти коктейль Молотова. Остатки. Дві покришки. В середині коктейль Молотова. Подпалили і ушли. Покришки. Правоохоронці та пожежники прибули швидко. За 15 хвилин вогонь вдалося погасити. Міліція з'ясовує обставини пожежі. У підвищеній нервозності є й позитивні моменти. Завдяки пильності працівники ДАІ в районі автозаправки по проспекту Лушпи затримали авто з підозрілими особами, які поводили себе агресивно. ДАІшники запідозрили неладне, коли іномарка з порушенням правил заїхала на заправку. Перевірка виявила ще два правопорушення. Тоді було чути різкий запах алкоголю, спорожнений рота. Водій передав мені для перевірки свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Водійського посвідчення не мав при собі, мав лише паспорт громадянина України. При перевірці було з'ясовано, що транспортні засоби, номер кузова даного на транспорт засобу, не відповідає записам свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб. Потім запропонував йому поглянути номер, звірити номер кузова. Водій підняв капот автомобіля. Також було перевірено номер. Там знаходився ще інший номер. Алкотест виявив у водія 0,7 промілі алкоголю. Що случилось? Встановили, почали розказувати, що нарушили і так далі. А ви сумчай? Так. На водія складено 3 протоколи про порушення правил дорожнього руху. Авто вилучено до проведення експертизи та вирішення справи у суді. Правоохоронці припускають, що машина крадена або потрапила на територію України поза митним контролем. Так що, на відміну від Одеси, правоохоронці у нас працюють. Чи вдасться зберегти спокій у Сумах, покаже 9 травня. В тій же Одесі можуть відбутися нові сутички. У нашому місті, хотілося б сподіватися, буде спокійно.
У всякому випадку між політичними та громадськими об'єднаннями Сумської області підписано меморандум про проведення заходів з визначення Дня Перемоги у цьому році. Він має гарантувати недопущення суперечок, провокацій і конфліктів. Ну а сутички, провокації та конфлікти у нас будуть на інших фронтах – сміттєвому, транспортному та виборчому. Спочатку про сміття. Як відомо, ще при Геннадії Мінаєві було проведено конкурс. А Мусон та Грінка програли його. Їх мали замінити переможці – Сумбудкапітал та Сервісресурс. Прокуратура протестувала цей конкурс, потім виконком визнав цей протест і чомусь допустив до вивезення сміття як старих операторів, хоча Грінка, до якої було найбільше всього претензій, збанкрутіла і замість неї виник такий собі екопоінт, так і Сервіс-ресурс. Сумбудкапітал залишили за бортом. Нібито у них немає техніки та обладнання. У понеділок ображена фірма влаштувала оглядини бойових частин та готовності до виконання обов'язків з вивезення сміття. Більш того, біля контейнерів «Грінко» раптом з'явилися контейнери без опознавальних позначок. І це не диверсія, а законний крок, запевняє керівництво ображеної фірми. Я на сьогоднішній день не знаю, що заключила місцева влада. У мене є договір, який ніким не оспорений, ні в суді, ніким. Я виконую умови договору. От прийшли на машини перші, я їх підогнав, щоб побачили ви, побачила влада, побачили всі, що все-таки вони є. Вони тут стоять, вот, знаходяться, що все-таки приїжджають контейнери, які нові, які оцинковані, яких раніше в місті не було. Що всі умови, які ми брали на себе, ми виконали. Виконуючий обов'язки міського голови Олександра Лисенка навпаки вважає, що компанія «Сумбудкапітал» умов не виконала. Чем больше компаний, которые хотят вывозить мусор в городе Сумы, то есть мы приветствуем борьбу за мусор и борьбу с мусором. Вот. Единственное, что у нас один единственный вопрос. Почему эти машины не были предоставлены на время прохождения конкурса? Почему только сегодня, когда прокуратура занялась законностью прохождения конкурса, почему они быстро начали закрывать все эти свои погрешности. Мы до сих пор, кстати, не знаем, есть ли у них те паспорта, владеют ли они контейнерами, где акты покупки, где акты властности на контейнера, на машины. Потому что можно показать сегодня, опять же, еще раз обмануть. Він вважає, що кандидатуру Сумбудкапіталу можна розглядати тільки після доведення законності конкурсу. Короткий підсумок. Суми знову подарували Україні інновацію. Першим результатом сміттєвої війни стало рейдерське захоплення контейнерних майданчиків. Пересічному сумчанину прийдеться тепер віддуватися за ці війни. Їм прийдуть два рахунки і кому платити – незрозуміло. Також не ясно, скільки платити. На останньому виконкомі визначили тимчасовий тариф 4 гривні 83 копійки лише для двох перевізників – «Амусону» та «Сервісресурсу». Він, цей тариф, діятиме до липня, тобто до погодження нового тарифу з Держінспекцією. Що стосується екопоінту та Сумбудкапіталу, то ціну для них виконком не погодив, залишивши це на рішення сесії міськради. Ми сьогодні не забираємо можливість у компаній тих двох, які хочуть також прийняти участь в обслуговуванні міста по вивезенню. Ми також їм даємо можливість, будь ласка, визначайтеся. Але сьогодні одна компанія принесла нам 9 гривень, майже 10, там 9,80 тариф. Це перше, що не погодили з членами виконкому. По-друге, вони не завізували проєкт рішення, тож законної подання його немає. Воно не має громадського обговорення, а вони вже сьогодні виносять. Тому вони не будуть поки обслуговувати. От. І компанія, яка не розрахувалася за попередні свої борги, також члени виконкому вирішили таким чином, що не надавати навіть тимчасову можливість їм обслуговувати. Щось у нової міської влади з тарифами не виходить. Мабуть, просто не вистачає рішучості. Так вийшло із ціною проїзду у маршрутках. Перевізники, зважаючи на зростання вартості пального та запчастин, наполягали на підвищенні вартості проїзду до 3 гривень. Навіть лякали страйком. Виконуючи обов'язки міського голови, хоча і сам є власником кількох маршруток, на поступки не пішов. Завтра сумчани на роботу попадуть.
Договоренности про повышение стоимости проезда маршрутных такси нет. Потому что сегодня нет у нас планов на подорожание проезда в муниципальном транспорте. Мы готовы сегодня идти на диалог. Мы готовы сегодня рассматривать различные способы. Это может где-то какие-то вносить изменения, идти на какие-то уступки, но не касающиеся на сегодняшний день стоимости проезда. Без рассмотрения и громадского обговорения с жителями города вопрос о подорожании проезда рассматриваться не будет. Шантаж не пройшов. Чи перевізники проявили свідомість, чи немає серед них одностайності, чи нова влада вміє домовлятися. Я не знаю, бажання ламати через коліна, чим грішив Геннадій Мінаєв, це вада чи навпаки достоїнство. Ясно, що зараз новому керівництву явно не вистачає вмінь та досвіду. Це було видно і по виконкому, де обговорювалося рішення, яке мали б надати мешканцям відсоток змогу самостійно обирати надавачів житлово-комунальних послуг. Тут і виник конфлікт. Правове управління міськради одразу розкритикувало проект рішення за нечітко прописані пункти. Ви для чого там? Ви знаєте, як готується? Ви готуйте проєкт рішення тоді. А я знаю, що... Юристи це роблять у всіх структурах, а не спеціалісти. Є структури, є юристи. А у вас нема? Є. Є. Так от спільно ви сіли, місяць вже працюєте, не можете два слова вставити. Чекаєте, поки розробник волонтерець принесе. В кінці кінців. Однак члени виконкому підтримали проект документу. Сьогодні їм пропонується людям визначати, перше, ми надаємо можливість компаніям з'явитися на ринку, і друге, людям визначатися з вибором цих компаній, які будуть обслуговувати їх. Це такий, знаєте, це майбутній проєкт ОСББ. І те, що ми прийняли сьогодні, люди з завтрашнього дня хай йдуть і визначаються вже від суми житла, хай йдуть і визначаються Сто Федорченко, там Римбуд. Тут, як у дзеркалі, відобразився головний конфлікт цих днів між двома командами старого і нового очільників міста. Новий хоче стати не виконуючим обов'язки, а законно обраним, а старий, як Єльцин, що вийшов із запою, нав'язує місту наступника. При цьому собі він ніби відводить посаду сірого кардинала при вдовствуючій імператриці. Правити, але не нести відповідальності. По кількості білбордів конкурувати з Мінаєвим Жуком або Жуком Мінаєвим може хіба тільки Добкін, виконаний в тій самій кольоровій гаммі, що і партія регіонів. Щоправда, солодку парочку ще не облили зеленкою, на відміну від регіонала со скучним ліцом. Однак це тільки справа часу. Уж надто агресивною та нав'язливою є кампанія, якою керує Геннадій Мінаєв. Очевидно, колишній мер вирішив знищити свого головного опонента. Тому перша його прес-конференція у якості керівника штабу була присвячена не достоїнствам наступника, а вадам конкурента на посаді виконуючого обов'язки. Не принято было решение по поделу земельных делянок на компрессорном производстве, поэтому СМПО имени Фрунзе и ТОВ СМПО уходят на рассрочку платежей по земле. И, естественно, в этом году городской бюджет недосчитается 16 миллионов гривен. Это преступление. На ближайшую сессию выносится решение о снятии пильги по Химпрому, что приведет в конечном итоге, что Химпром вообще не станет платить за землю, так как находится в стадии санации. То есть мы еще теряем 5 миллионов. Того 22 примерно миллиона мы потеряем, город потеряет в этом году. Виконувачу обов'язків дісталося і за використання адмінресурсу – розміщення фотографії Лисенка на муніципальному порталі. Є у нього претензії і до декларації конкурента. В розділі відомості про фінансове зобов'язання, де вказується
утримання зазначеного в розділах 3 и 5 майна стоят прочерки. Это значит, что все, что есть у Александра Николаевича, обозначено как имущественные права, квартиры, дома, автомобили, на их содержание в прошлом году не было истрачено ни одной копейки. Геннадій Мінаєв вважає, що Олександр Лисенко не має права бути виконуючим обов'язки міського голови і балотуватися на посаду очільника міста, оскільки не має офіційного підтвердження про припинення підприємницької діяльності. Це нонсенс. Це бомба для всієї України. Такого я себе даже в страшном сне представить не мог, чтобы пойти на такое нарушение. Сегодня у Лысенко только один путь. Уже никуда можно не баллотироваться. Сегодня прокуратура составляет протокол про коррупционные дії, подает в суд, проходит суд. И звільнення с посады. Другого пути нет у этого человека. Я прошу прокурора действовать, потому что, по сути дела, сегодня я огласил так называемую заяву про злочин. Однак тут Остапа трохи занесло. У виписці з Держреєстру зазначено, що діяльність в стадії припинення. Тобто, відповідна заява подана була своєчасно. А як швидко вносяться дані в Держреєстр, то це вже не проблема кандидата. З етичної точки зору. А з точки зору закону, як вважає Олександр Лисенко, також. То, что вчера я услышал, мне просто, он как бы нормальный человек, это не воспринимает. Если он хочет сказать, что это правда, то надо ему сегодня срочно идти в прокуратуру, писать заявление, потому что я в прокуратуру обращусь обязательно. Скажите, что это правда. Первый пункт. Скажите, что это правда. Второй пункт. Если я сегодня незаконно сижу на своей должности, то пусть прокуратура даст решение. А взагалі ця виборча кампанія може перетворитися на взаємне обливання брудом двох претендентів. Хоча насправді їх 13, чортова дюшина. Але більшість маловідома виборцям. Тому ми вирішили надати можливість їм представити себе та висловитись або в цій передачі, або в спеціальному додатку, який сьогодні презентуємо. В інтернеті ми змогли знайти тільки програму одного кандидата – Олександра Тимчука під назвою «Місто комфортного життя». Тому і вирішили запросити його. Отже, знайомтеся. Кандидат на посаду мера, депутат міської ради Олександр Тимчук. Олександру Тимчуку 45 років. Він корінний сумчанин. Безпартійний. За освітою військовий соціальний педагог, психолог. Після демобілізації у 92-му році працював у різних комерційних структурах. У 96-му році створив приватну фірму «Тімвел», яку очолює і зараз. Олександр Олександрович, чому ви прийняли рішення балотуватися на пост міського голови? Значит, в этот период он наиболее тяжелый для нашего города. Разрушен механизм управления нашим городом. И к сожалению, за последние два месяца мы видим процессы, которые просто не управляются. Поэтому, на мой взгляд, сейчас для города нужен хозяйственник, который будет руководить процессами в городе, который будет направлять эти процессы. Не просто политик, а хозяйственный, не заангажированный во власти и в каких-то других структурах. Хорошо, как хозяйственник, какие приоритеты вы ставите перед собой на посту мэра? Ну, первое, это вопросы ЖКХ. То есть, все мы знаем, что наши жители платят коммунальные платежи, поэтому они должны видеть, куда идут эти деньги. Потому что мы много слышим суммы жилье и другие структуры, которые якобы какие-то деньги направляют не в те процессы. Жители должны видеть отремонтированные подъезды, отремонтированные дороги, коммуникации, кровли и так далее. То есть, они должны видеть, за что они платят эти деньги. Хорошо, а кроме этого, что еще? Кроме этого, значит, основной проблемой сейчас, на мой взгляд,
это то, что из нашего города уезжают молодые специалисты, потому что они не могут найти применение и найти для себя работу, которая бы была хорошо оплачена. Поэтому пока нам протянули руку помощи, в город должны приходить новые инвестпроекты. То есть у нас есть две градообразующие отрасли, на мой взгляд. Это машиностроение и химическая промышленность. Мы должны за счет этих инвестиций помочь этим предприятиям модернизироваться, то есть улучшить свое оборудование и создать новые рабочие места для привлечения молодых специалистов. Вторым направлением я вижу развитие IT-технологий, то есть будет увеличен рынок, рабочий рынок для молодых специалистов, высокооплачиваемых. И третье направление – это, опять же, вложение тех же инвестиций в переработку сельхозпродукции, потому что Сумская область является одним из больших производителей сельхозпродукции. Угу. Александр Александрович, какой из городских голов Сум для вас наиболее близок? Чей стиль вам более подходит? Ну, я думаю, это Михаил Лушпа. Почему? Потому что я знаю многих людей, которые еще при нем работали. Михаил Лушпа всегда начинал свой рабочий день с того, что он пешком шел на работу и каждую неделю осуществлял объезд по городу. Так вот эти начальники, люди, которые работали при нем, они боялись, потому что он четко знал, что он хочет видеть в этом городе и как этого добиться. И они боялись того, что они вдруг что-то неправильно сделали. Хотя, на мой взгляд, они добросовестно относились к своей работе. Требовательный стиль Лушпы мне наиболее близок. Я знаю, что в этом городе нужно сделать, как этого добиться и как это проконтролировать. Ось, мабуть, і все на сьогодні. Тримайтеся.